Привіт! Мене звати Тетяна, як люди кличуть Лелека. І якщо ви вперше завітали до мене в гості, почніть з першого відео читання моєї книги «Історія одного ангела» або записки пришлепкуватої вишивальниці. Ну що, полетіли? Якщо потрібна буде допомога розібрати речі, звертайся, перервав мою глибоку задуму чоловік. Добре, зітхнула я. Це нова квартира. Величезна купа коробок з речами, безлад, постійні пошуки носків, трусів, вчорашнього дня, себе, все як у всіх. Раніше ми жили в нашій затишній квартирі житлового комплексу Ольшенград. Та в якусь мить всім нам, нашим ангелам, морю, небу, картинам, мушлям, штурвалам, книгам, іграшкам стало тісно. Тому ми вирішили нашу квартиру здати в оренду, а натомість зняти для себе більш просторе житло. В нову квартиру ми переїхали одразу після приїзду з села. «О, знову нові сусіди?» – запитав чоловік з сусідньої квартири. «А що, часто міняється?» – перезирнулися ми з чоловіком. «А ви подивіться сюди!» Підняв той очі, вказуючи на величезний клубок скручених, наче кубло змій, кабелів. Кожен, хто заселяється, проводить свій інтернет. Квартири бувають різними. Є такі, в яких кожного дня народжуєшся, а є такі, в яких, здається, кожен день помираєш. Є квартири, з яких переїжджаєш в своє особисте житло. Є і такі, в яких народжують, виходять заміж, одружуються. А якось вже переїхавши до Вишгорода, я зі своєю подругою вирішили зняти в оренду гарну 4-кімнатну квартиру. У Ніки, як і у мене, була донька, тож кожна з нас мала б окрему кімнату. Зустрівшись всі разом для підпису договору оренди, я зауважила на тому, що квартира нам потрібна довгостроково, на декілька років. «Навіщо тобі довгостроково?» – з посмішкою запитав ріелтор. «Поглянь на себе в дзеркало, ти ж через рік заміж вийдеш». За словами власниці та її знайомого ріелтора, всі, хто орендував цю квартиру, згодом вийшли заміж чи одружилися. Ми з Нікою ніколи не були заміжні і не збиралися. Тож лише посміялися з цього збігу. Але ріелтора я все ж таки послухала і зазирнула в своє внутрішнє дзеркало. У дзеркалі я побачила квітку. Одну єдину, посеред безкрайнього бурхливого моря. Цією метафоричною квіткою була я, але заміж я не хотіла. Одним з моїх нічних кошмарів був сон, в якому мене силоміць видають заміж. Я уявляла, як мені цим заміж обламують крила, одягають паранджу, замуровують від білого світу. А щодо квартири, яку ми з Нікою орендували, рівно через рік я дійсно вийшла заміж. Ніка ж відгуляла своє весілля через 2 місяці після мого. Образ ріелтора я перетворила на перлину і повісила на низку людей перл, які цікавим чином відмітилися в моєму житті. Випадково зустрівши через кілька років власницю квартири свахи, ми розговорилися. А квартиру я продала, з сумом повідала вона. Після вас заселилася сім'я та жили недовго. Чоловік помер від серцевого нападу в квартирі. Ось і в нашій новій орендованій квартирі, здавалося, ніхто ніколи не закохувався і не народжувався. В ній хотілося лише плакати. Було таке відчуття, наче щойно небіжчика винесли. І треба ж було так вляпатися. А якими були твої відчуття під час першого перегляду квартири? Озвався ангел на мої роздуми. Ну ось,
Зараз ангел мене лікувати буде, з єхидством парирувала я. Лікувати? Не зрозумівши, перепитав той. Читати нотації, розумієш? Це так, коли ти доньку повчаєш. 1-0 в твою користь, піджала я губи. Просто цікаво, не здавався ангел. Цікаво йому. Я задумалася. Дійсно, чому одразу не розвернулися і не пішли геть з цієї квартири? Всі мої клітини скривилися, щойно ми зайшли в двері. Даремно було запевняти себе, що з часом обживемося і створимо комфорт. Розставимо книги, розвісимо картини. Не допомогло. Себе потрібно слухати. Наші внутрішні відчуття, безпомилкова здатність отримувати відповіді та рішення на всі питання і ситуації. Ми в один момент знаємо, що і як треба робити. Наша внутрішня система управління внутрішнім голосом шепоче на вухо. Мені ж вона останнім часом кричить в рупор. Мабуть, пора нарешті почати слухати себе. «Комусь листа пишеш?» – запитав чоловік, коли я саме намагалася упорядкувати свої думки на папері. «Листа?» – розсіяно перепитала я і задумалася. Списавши з десяток сторінок практикою терапевтичного письма, я зрозуміла, що знайшла ідеальний для себе спосіб вивільнення емоцій, зняття стресу та покращення свого психологічного стану. З кожною списаною сторінкою я все глибше зазирала в себе, подорожувала собою невіданою. Так, ніби відкрився портал в мій внутрішній світ. Так, лист до себе, нарешті відповіла чоловіку. Хочу почути, що робиться там, всередині мене. На сьогодні я закриваю книгу і хочу трішки поговорити. Потрапляючи в чиєсь житло, ми одразу розуміємо, хто в ньому живе. Той, хто літає в небі, чи хто ходить по землі. У мене є подруга, вона за фахом хімік-біолог. І коли я вперше завітала до неї в гості в стильну монохромну квартиру, моя внутрішня дитина втислася в куточок і заскиглила. Ти мене що, в лікарню привела? Бо дай мені волю, я б завісила все картинами, заставила статуетками, поличками з ангелами. Житло несе енергію господаря. І всі ми різні – естети, скептики, творці, хіміки, зануди. Та всіх нас об'єднує те, що наш дім – це наша опора, надійна фортеця. Саме тут ми збираємо рідних, відновлюємося, зализуємо рани. І так сталося, що багато хто з нас втратив цю опору. А коли людина втрачає якусь опору, починає хитатися. В той чи інший час ми складаємо певні життєві екзамени. Пишемо курсові. В когось це тема «Дім там, де я». Або «Я і матеріальні речі». Так ми вчимося триматися не за матеріальне. Бо те, що дійсно важливе, можна взяти в руки і піти краще, не озираючись. Емоції втрати часто накоплюються, трамбуються, перетворюються в каміння, яке люди носять в собі. Спробуйте вивільнити емоції за допомогою терапевтичного письма. Виливайте свої почуття на папір. Почніть з того, жила, була і своє ім'я. А от далі, от як піде, з матюками, сльозами, величезними, кричащими літерами, діставайте з себе те каміння.
Також іще хочу продовжити тему житла. Навіть номер квартири несе певну енергетику та найголовніше, житло несе енергію хазяїна. Житло дихає так, як дихає хазяїн. Коли ми вирішили зняти собі більше житло, а своє здати в оренду, так як по книжці, заїхала сім'я з 2 дітками, які втратили все. І я від серця побажала жінці переїхати з часом в своє житло. Це сталося через 2 роки. Хоча, коли заїхали, це здавалося фантастикою. Зараз багато людей втратили цю опору. І якщо ви стаєте комусь житло, побажайте від серця переїхати у власне. І з часом ваше житло завоює певну репутацію. Та якщо ви побажали, а люди чомусь не придбали власне житло, ви тут ні до чого. Бо той, хто живе, несе також свої програми. Часто це дитяча позиція. Наприклад, батьки не забезпечили житлом. І це найкраще, що вони могли зробити, тому що, значить, у вас є потенціал придбати самотужки. Нам ніхто нічого не винен. Хтось живе старою енергією. Що я маю на увазі? Держава не турбується. От раніше квартири давали. Разом з брудною білизною, яку не встигли випрати минулі господарі. І зараз дають. Хтось не може придбати, бо одного разу вже втратив. І підсвідомо боїться втратити знову. І з цим можна працювати. Ось. І якщо ви той, хто здає житло в оренду, дайте людям більше, ніж вони очікують. Якщо бачите, що заїхала одинока людина, побажайте знайти пару. Якщо заїхали молодята, побажайте мати дітей. І знаєте, мене дивує, коли, здаючи житло, в оголошеннях вказують без дітей. Що зробить в тій хаті дитина? Погризе стіни? Ні. Сонечко на стінах намалює. Хіба це так страшно? Це можна виправити. От зараз, в цей час. Це так важливо, щоб стіну не помалювали. От зараз. Знаєте, будинок на морі, про який йдеться в книзі, бронюючи кімнати, я не брала людей без дітей. Лише в окремих випадках брала. Одночасно в дворі могло знаходитися 20 або 30 дітей. І завжди був порядок. Бо коли я бачила, що заїжджав якийсь хлопець вогонь, я робила його головним по двору. Ти моя права рука і відповідаєш за порядок. Все просто і всі щасливі. Одного разу я підняла голову вгору і побачила, що над хатою літає колом лелеки. Це така велика рідкість в наших краях. І знаєте, навіть лелеки офігіли від того розсадника у дворі. До чого це я? Чужих дітей не буває. Якщо ми турбуємося про чиїхось дітей, потурбуються про наших. В той час, коли буде дуже-дуже потрібно. Все просто. Коли хтось вказує без дітей, що відбувається? Добре. Без дітей ставить галочку Всесвіт. А потім чомусь проекти накриваються мідним тазом, бо наші проекти в якомусь сенсі також наші діти. Та це півбіди. Гірше, коли хочеться онуків, але ж без дітей. І тоді люди починають шукати цілющі джерела та готові повірити в усіх богів разом. Бо Бог дітей не дає. І знаєте, що потрібно зробити, якщо є бажання мати дітей? Залишити Бога в спокої. От чесно. І почати з себе. Бо коли немає дітей, це людський фактор. Не Божа кара.
Це може бути дитяча позиція, це можуть бути страхи, переконання, негативний минулий досвід, відчуття провини та інші причини. Поділюся особистим досвідом. Моїх численних двоюродних бабів та дідів багато в кого не було дітей. Здається, що моїй бабці по батьку просто повезло. Всі були здорові. Та як я з часом зрозуміла, у всіх були певні психологічні блоки. Війна, виселення, голод. Знаєте, в складні часи самі вразливі – це діти. І краще вже було б їх, інколи здавалося, взагалі не мати. Що значить почати з себе? Лише глибока трансформація, робота з собою. Ручка, листочок. Жила-була, далі ви знаєте. Як допомогти собі? Чужих дітей не буває. Почніть щиро піклуватися про багатодітну сім'ю. Допомагайте сім'ям з дітьми. Купуйте речі, іграшки тим, кому потрібна підтримка. Чужих дітей не буває. Якщо є можливість, візьміть опіку над дитячим будинком. Або дитячий садочок купуйте, іграшки цікаві. Робіть матеріальну допомогу з присвятою мати дитину в ті заклади, які опікуються дітьми. І ще заходьте до мене на читання, бо ця тема не остання в історії про ангела. Якщо в когось є особисті питання, пишіть в Директ. В описі є посилання. І так, по традиції, трішки про 21 число. І це одна з моїх улюблених дат і чисел. Це число дії, число раптовості. У нумерології це число корони. Люди, часто народжені 21 числа, поводяться так, наче народилися коронованими. Знаєте, я 2 дітей умудрилася народити саме 21 числа, тому говорити про 21 можу дуже довго. І взагалі це число 21, воно йде зі мною пліч-опліч. Я живу в місті, індекс якого 21, і квартира також 21. Не підгадувала, так вийшло. Бо тут захотіли попіклуватися про моїх дітей. І я дуже вдячна за це. І якщо ви оселилися в квартирі 21, будьте готові до змін. Часто власники таких квартир мають масштабні ідеї. Часто рвуться подорожувати в інші країни і навіть з часом можуть взагалі переїхати в іншу країну на постійне проживання. Я не збираюся, якщо що, переїжджати, мені тут добре. Що я скажу про тих, хто народився 21-го? Це масштабні особистості. Якщо риба живе в маленькому акваріумі, вона виросте малою. Числу 21 потрібен великий басейн, часто навчання в іншій країні, або взагалі переїзд. В цих людей гарні здібності до іноземних мов. І буває манія величі. Це якщо коротенько. Наступну нашу зустріч я запланувала на 24 січня. Заходьте, буде цікаво. Бажаєте підтримати мою масштабну ідею, видати книгу, посилання на банк в описі. І робіть, будь ласка, це з присвятою у свою мрію. Обіймаю.